Т-80 БВМ. З болота витягнули. З болота копали там з місцями цілий день. От. Откопали, виїхали та й все. Їхали, блядь, руські, сука, і застряли, блядь, на полі напаханому, блядь. Да, видно, що олені з Сибірі ніколи не бачили поля оброблені. І... А що, воно реально загрузає в полях танк? Так, що ви що, так ну, погоду? Як він їде один, то ні, а як їх їде 10, то, блядь, вони колію копають пів метра глибиною і сідають на пузо. Там на тому полі стояло два танка, три САУ, Буратіно, мотолиги, дві штуки. Дві мотолиги, два бензовоза. А далі ще ми їздили, бо ми вибирали, так сказати, техніку. То там оце ще стояли. Ну наші вже партизани їх побили, прицели там все, щоб ну, вони рухомили їх, щоб русські не забрали. Піхота чи хто? Так, да, але, да. Скажімо так. Мобілізовані. Ага. А ви служили колись у танкових військах? Ні. А звідки знаєте, як заводити танк? А в нас 16-му році теж був Google помощ. Ми теж вкрали русського танка в 16-му році. Це вже не перший танк, який ми крадемо, да. Тому у нас вже є досвід. Ну і в принципі, ми всі там в піхоті, що я механік-водитель, там той наводчик, той пулеметчик. На БМП ви, так? Так. Ну і Т-72 в нас було. Семен, давай, залазь і будемо перевіряти. Угу. Четвертий режим і запускаємо.